Слава нації, пані та панове! Дуже дякую вам, що ви підтримуєте наш проєкт. І не забудьте це робити надалі. Ми працюємо системно, невідступно і впевнено. Дякую кожному з вас за фінансову підтримку нашої з вами праці і утвердження зовсім іншої моделі нашого інформаційного простору. Герой нашої сьогоднішньої студії – педагог. Педагог, спадщина якого була закрита від нас щонайменше на 50 років, а тепер абсолютно усунута із системи освіти, що перебуває у руках тимчасових чиновників від освіти і науки. Я думаю, що ви вже здогадалися, що герой нашої студії – Григорій Ващенко. Звісно, що ви цю студію можете порівняти із ще одною нашою студією про педагога, зокрема пана Ушинського, а також відсилаю вас до ще однієї студії про Григорія Сковороду. Бо всі ці постаті – і Ушинський, і Григорій Сковорода, і теперішній наш герой Григорій Ващенко – закликають до основного у розвитку людини – ідеалістичного способу сприйняття світу. Бо тіло приречене, а ідея вічна. А ідея поселяється передусім у духові нашому і у душах наших. Отже, Григорій Ващенко – хто він, в який час він творив і чому його спадщина 50 років була абсолютно вилучена не лише з педагогічного процесу, а взагалі з процесу суспільно-політичної думки в Україні. Творець державницької національної педагогіки з її основною формулою успіху. Боже, що ж це за формула успіху? Цікаво, чи сьогоднішній українець здатен зрозуміти, що ця формула успіху надзвичайно проста, але дуже складна для реалізації служіння Богові і Україні. Інакше кажучи, бандерина теза – Бог і Україна. Інакше кажучи, те, що у міжвоєнний період стало девізом виживання українців. І тому вони вижили. Що використовували ось цей основний девіз буття – Бог і Україна. Творець повного курсу української національної педагогіки, що відповідає чому? Що відповідає духові і місії українців. Не чужої моделі педагогіки, запозиченої хоч де і хоч у когось, а тої педагогіки, що відповідає нашому покликанню. Творець педагогіки як національного виховання. Не має знань без національного виховання, бо такі знання не працюють на твою державу. І творець моделі міждисциплінарних знань, поза як сам, одночасно викладав цілу низку дисциплін. Наголошу ще раз, закритий від українців в час репресій, в час фальсифікацій і в час замовчування щонайменше на 50 років. Він сам сформулював цей високий педагогічний ідеал, тобто роботу з дітьми і молодими неукріпними душами. Тільки на основі високих ідеалів може утворитись міцна суспільна особистість. Отже, коли ми хочемо виховати в українській молоді міцну волю, а це найважливіша річ, тому що без виховання характеру знання мертві, якщо ми хочемо виховати в українській молоді міцну волю і цільний характер, треба передовсім прищепити і прагнення до високої мети. Тільки висока мета вмотивовує людину працювати над своїм характером. А це найскладніше – формувати свій характер, щоб об'єднувала увесь український народ. Такою метою є благо і щастя батьківщини. Чи багато з нас мислить такими категоріями, але я не уявляю собі, чи можу я бути щаслива, коли закривавлена моя батьківщина. Отже, народився 23 квітня 1878 році у селі Богданівка Прилуцького повіту Полтавської губернії. Тепер це Чернігівщина. Про його життя ми лише крихтами довідуємося від праці закордонних авторів. Позаяк значну частину свого життя, як неважко здогадатися, він провів на еміграції.
Це одна із найтрагічніших сторінок нашої історії, коли люди з націоцентричним світоглядом змушені були покинути Україну, яка була поневолена чужинцями, і досі той самий чужинець окуповує наші терени. Ващенко свідчив: «Мій батько походив зі старого козацького роду, що в кінці 18 століття одержав звання дворянство. До речі, саме через ці звання дворянство так було відрізано від українського тіла, української нації голову, тобто провід. Це був один із способів розщеплення і знищення нації зсередини, коли у 18 столітті ті, які колись були козаками, почали битися за дворянство. В результаті програли всі. Мати Параскевія Устинівна, селянка, кріпачка. Батьки дуже рано розлучилися, але це аж ніяк не вплинуло на формування світогляду їхнього сина. Отже, вже з 10 років Григорій навчався в Роменському духовному училищі, згодом у Полтавській духовній семінарії, тобто пройшов шлях типової духовної освіти, яка тоді була основною лінією здобування освіти. Але не обрав фах священника, а обрав фах педагога. Але педагога, діяльність якого була освячена цією високою ідеєю служіння Господові. Моїми молодшими товаришами, згадував Григорій Ващенко, були Симон Петлюра і Володимир Щепотів, що потім був професором і відомим вченим літературознавцем, членом Спілки визволення України, засудженим 30-го року. Серед семінаристів тоді панували українські національні настрої. Зверніть увагу, що для нашої історії дуже характерна оця гойдалка. То панують ці настрої, то потім не панують. Це, власне, свідчить про відсутність характеру, коли люди кидаються з одного полюса в інший, не маючи оцієї цілісності, про яку потім говорив Ващенко і, зрештою, сформував підходи до формування її у своїх працях. Через звинувачення інспектора семінарії, такого собі агапіта в підтримці доносу, його не допустили до вступу до Київської духовної семінарії, і він змушений їхати навчатися до Московської семінарії. Але зазвичай, коли українці, якщо у них нормальний хребет, а не вони плизуни, коли вони потрапляють в чуже середовище, саме тоді починають усвідомлювати цінність своєї батьківщини. І ось саме там, на далекій і дикій Московії, сформовуються його націоцентричні погляди. Тобто чужина допомагає відчути батьківщину. Там, використовуючи московську освіту, а їх завжди треба було використовувати у своїх інтересах, він здобуває ступінь богословія за працю учення Гартмана про світовий моральний лад. Це дуже важливо сьогодні, коли світ абсолютно окунувся у темряву морального занепаду. Про це свідчать абсолютно всі царини нашого життя і, зрештою, оцінка страшної дикої війни Московії з Україною у світі. Але він відмовився від духовної кар'єри, успішно захистивши науковий ступінь. Вчительська діяльність. Він розпочинає свою учительську діяльність 1898 року, викладає у різних навчальних закладах різних міст України, зокрема Блотницька земська початкова школа Прилуцького повіту, а відтак Полтавська єпархіальна жіноча школа та вчительська школа на так званій Шведській могилі 1903-1904 рік, а також викладає в Кутаїському духовному училищі, Полтавському комерційному училищі, в Роменському та Тульчинському духовних училищах і навчальних закладах Тихвина. Тобто його педагогічна діяльність має просто кущовий характер. Складається таке враження, що пан Григорій всюди сущий, аби сіяти зерно свого розуміння, що означає насправді навчальний процес і наскільки він згубний, якщо під час навчання не виховувати. Він викладає в цей час цілий спектр предметів, починаючи від цивільної історії Московії, звісно, хто б тоді міг викладати українську історію, московської літератури і викладає одночасно церковнослов'янську мову, грецьку мову і латинську мову. А викладання чужих мов – це насправді осягнення чужого світобачення, такого корисного для того, щоб його протиставити своєму світобаченню і не сходити зі своєї дороги. Отже, революція 1917 року. Він підтримує, звісно, проголошення української державності і відразу розпочинає свою дуже активну патріотичну діяльність, засновуючи учительські курси, звісно, навчаючи вчителів на яких засадах? Патріотичних засадах, бо учителі не патріоти, за кафедрою
і в університетах, і в школах це прямі і найнебезпечніші вороги для України. Він читає на тих лекціях, читає на тих курсах лекції, зокрема в Прилуках, Ромні і Хоролі. У серпні 17-го року, увага, це дуже важливо, він вперше робить доповідь на другому всеукраїнському вчительському з'їзді, де пропонує ідею, з якої виросла сучасна академія педагогічних наук. Він, власне, пропонує заснувати таку академію педагогічних наук. Ще раз наголошую, без виховання немає осягання. У вересні 17-го року його призначено викладачем педагогіки і психології Полтавського учительського інституту. Згодом його називали Інститутом народної освіти, як тоді була манія саме так переіменовувати навчальні заклади. Він доклав чимало зусиль для того, щоб в цьому інституті було створено історико-філологічний факультет як база для формування національного світогляду. Водночас до літа 1920 року він був директором учительської гімназії на Шведській Могилі, де втілював, увага, національну модель української освіти. Чи ви сьогодні десь почуєте про те, що у нас працює національна модель освіти? Ні, за це відразу розстріл в переносному значенні цього слова. У нас панує космополітична, антиукраїнська і антидержавна модель псевдоосвіти. Через те на праці Григорія Ващенка у системі освіти і досі накладено табу, попри те, що створено товариство Григорія Ващенка. Власне, чому, ми це зараз з вами і з'ясуємо. Неважко здогадатися, що у серпні 1919 року він арештований, звісно, за що? Ну, за те, що нас завжди арештовують. За те, що він український націоналіст, і арештовують його денікінці під час того, коли він захоплює Полтаву. Від розстрілу його врятовує директор комерційної школи Олександрів та дуже неоднозначний письменник, можливо, про нього нам треба буде зробити ген українців, якщо ви захочете. Якщо хочете, пишіть в коментарях. Звісно, це треба мати серйозну нервову систему, щоб взятися за цю постать. Я маю на увазі пана Короленка, який абсолютно перейшов на бік ворога, пишучи московським язиком. І пригадуєте цей епізод, коли Микола Міхновський демонстративно не подав йому руки, власне, через те, що це і служив чужій московській культурі і московському язику. Як розпочинається ось цей україноцентрична і ідеологічно-педагогічна діяльність Григорія Ващенка? З приходом червоних і ліквідацією семінарії на Шведській горі Григорій Ващенко переходить працювати до села Біликів. І від арешту червоними його врятувало лише те, що він сидів в тюрмі під час Білих, тобто під час денікінців. Це найактивніший період його діяльності як педагога, що пов'язаний зі створенням трирічних педагогічних курсів, увага, імені Бориса Грінченка. Наш ген українців про Бориса Грінченка, як також видатного педагога, про якого я не згадала на початку нашої студії, ви можете подивитися. І ці трирічні курси дуже знакові, працюють у Біликах Кобиляцького району Полтавської губернії. Ця школа у селі Біликах гуртувала вчителів українських патріотів, він організував там хор, організував драматичний гурток і інші студії, які, звісно, працювали на основі найважливішого, на основі національної ідеї. Проте, саме на вершині, як це завжди буває, своєї націєцентричної діяльності розпочалося що? Як у нас відбувається в таких випадках? Розпочалося цькування Григорія Ващенка, тому що його система педагогіки і він сам як постать стає загрозливим для цього режиму. Його звільняють із роботи, він змушений покинути село Білики, і в 22-му році його діяльність вже пов'язана із Полтавським інститутом народної освіти, де з 25-го року він отримує на превелике щастя звання професора, очолює кабінет соціальної педагогіки і навіть завідує кафедрою педагогіки Полтавського ІНО. Вислідом цієї його бурхливої педагогічної діяльності стає праця, фото з якої ви можете побачити у нас на екрані, загальні методи навчання. Запам'ятайте цю працю. І якщо ви хочете зі своїх дітей зробити вільних людей з сильним характером, то читайте це, а не те, що нам втулюють зараз
так звані європейські педагоги. Підручник створений 1929 року, підручник, з якого навчалися у педагогічних вишах того часу, поки, звичайно, йому не пришили також націоналізму. Розпочинається доба репресій. В 33-му голодоморному році його підручник «Загальні методи навчання» названо проявом чого, як завжди, українського буржуазного націоналізму. Реально, якщо б ми всі стали українськими буржуазними націоналістами, ми б вже давно виграли війну. Тому що війну виграють спочатку на ідеологічному рівні. Тоді не треба захищати землі своєї на вогневій позиції, бо вона буде просто відсутня. Отже, цей підручник визнано, увага, шкідливим і вилучено з ужитку, і вилучено з усіх бібліотек. Ващенка звинувачено в буржуазному націоналізмі і як ворога народу звільнено з інституту. Мене, до речі, також. Йому інкримінують шкідництво. А у чому ж він шкідник? А він шкідник у тому, що байдуже реагує на основоположників комуністичної постанови з питань педагогіки. Крім того, начебто НКВДистам відомі свідчення про те, що Ващенко підтримував зв'язки із тими провідними українцями, які належали до спілки визволення України, також вигадана організація, вона існувала в Галичині, а не у Києві, і начебто те, що він належав до СВУ, ніколи він до СВУ не належав. До речі, звільняли Григорія Ващенка, це дуже цікаво порівнювати сьогодні з тим, за що звільняють, наприклад, мене за моральний проступок, з чого я дуже пишаюся, звільняли Ващенка з промовистою статтею тодішнього ректора ПЕТ-інституту, тобто ректори у звільненні своїх викладачів виконують неабияку роль і історично, і тепер також. Цей на прізвище Койнаш, хто би це пам'ятав прізвище цього Койнаша, якщо би не було у нашій історії знаменитого Григорія Ващенка. Отже, називалася ця стаття тодішнього ректора «До кінця викрити рештки націоналістичної контрабанди в ПЕТ-інституті». Я думаю, що вас вже перестали дивувати ось ці формулювання 30-х, 20-х років, тому що ми сьогодні з вами вступили в епоху тих самих диких формулювань на зразок мова ворожнечі, чи на зразок толерантного ставлення до рускоязичия і всяке інше. Тобто абсолютно все повторюється. Тільки дещо змінюються словесні налички. Саме тоді йому поставлено карп, йому як педагогові поставлено на карп, цитую, що невиконання наказу, критично поставитися до своєї явно буржуазно-націоналістичної позиції. Отже, від нього вимагали поставитися до себе негативно. Треба бути повним ідіотом, щоб такі речі визнавати. Тобто буржуазно-націоналістичної роботи. Понад 2,5 роки він був безробітний. У персональному листку, що зберігалася в Українському вільному університеті, де він згодом працював, у Мюнхені зазначено, що він завершив свою працю у Полтавському педагогічному інституті. Це чи не найбільша форма прослави цього навчального закладу, коли там працював Ващенко. Він датується 1934 роком. Для мене дивно, можливо, я просто достеменно не дослідила, що з ним сталося, але в 36-му році він іде до Москви. І в 36-му році там дістає посаду професора. Як йому це вдалося, я не знаю. Можливо, це довженківський принцип, аби уникнути ув'язнення, наблизитися до ворога в притул і бути на налегачі поряд з ним. І стає керівником катедри педагогіки при Сталінградському педагогічному інституті, де і працює до 1940 року. В 40-му році він домагається повернення до Полтавського педагогічного інституту на свою попередню посаду, а також обіймає посаду керівника аспірантської групи. Шановне панство, далі наступає дуже цікавий вибір цього чоловіка, через який наші літературознавці і всі інші, не тільки суспільствознавці, які тепер себе обзивають соціологами, завжди таврували людей. Про що йдеться? Йдеться про те, що Україна була окупована нацистами, тобто німцями, але деякі українці цей нацистський режим використовували в інтересах пропаганди своїх націоналістичних ідей і правильно робили. І саме це робив Григорій Ващенко, очоливши газету, яка називалася «Голос
Полтавщини, не зазначаючи абсолютно правильно свого прізвища. І саме там, щоб задовольнити, увага, духово-інформаційні потреби українців, які нарешті звільнилися від большевицького терору, хоча потрапили в терор нацистський, але саме тоді він публікує свої знакові, працює над знаковими темами, які конче сьогодні мав би працювати, прочитати той, хто лізе в освіту, з лісу чи не з лісу. Отже, праці називалися так: «Освіта в Україні за часів більшовизму», тобто це не освіта, це знищення національного «я», чи назва «Вплив більшовизму на психіку українського народу», вплив катастрофічний, і ми відчуваємо це сьогодні. І, звісно, що після того, коли нацисти, на превелике щастя, зазнали поразки, і ще на превелике нещастя перемогли дикі московити. Варіанту не було іншого для Ващенка, як емігрувати. Його еміграція сталася в 1943 році. Він разом з родиною переїздить спочатку в Галичину. Про що він довідується в Галичині? Про найважливіше. Про те, про що так свідомо, показово, цинічно і по-блюцнірському мовчить сьогоднішня влада. Вони вже згадують про період княжей, вони згадують про період УНР, але вони не згадують про героїчну боротьбу УПА. Тобто, приїжджаючи в Галичину, Ващенко захоплюється націоналістичним підпіллям, захоплюється героїзмом Української повстанської армії, і цей пієтет перед Українською повстанською армією зберігає упродовж свого життя, абсолютно переходячи на націоналістичні рейки своєї боротьби, перебуваючи на еміграції. Отже, він усвідомлював, що після перемоги одних фашистів приходять не фашистів, а нацистів, приходять інші, яких ми вже тепер правильно називаємо рашистами, тому опиняється в Німеччині, де найтісніше співпрацює, звісно, із націоналістичними середовищами, які масово на цю пору видають цілу низку медійних видань, через які впливають на суспільства закордонні і, зокрема, на діаспорні осередки українців. Я маю на увазі ось ці видання, які ви бачите перед собою: «Українська трибуна», «Визвольний шлях», «Український самостійник», «Шлях перемоги», «Авангард». В усіх цих журналах Григорій Ващенко публікує свої праці. Ви тепер розумієте, чому його замовчують на совєтській Україні і на постсовєтській також, і в теперішньому, вкрай згубному, ліволіберальному освітньому дискурсі також. Тому що це визволення. На відміну від того рабства, яке ми маємо сьогодні в освіті. Він обіймає посаду професора педагогіки та психології філософського факультету, чи як тоді його називали, філософічного, в Українському вільному університеті у Мюнхені. На кінець 49-го року його обрано ректором Богословсько-педагогічної академії, яку створила Українська автокефальна православна церква в Мюнхені, до речі, з якою я найтісніше тепер співпрацюю. Він категорично виступав проти протиставлення православних і греко-католиків і вважав, що основне завдання національних церков, бо наша нам інша церква. Тобто він вважав, що основне завдання національних церков – це забезпечити своїх вірних розумінням єдиноправильного гасла. А єдиноправильне гасло – це Бог і Україна, від якого у теперішніх ліволібералів відразу роги і копита вилазять. Ми на фрікобаченні це побачили. Отже, Сенат Богословської академії присвоїв йому почесне звання «Гоноріс кауза». Що відбувалося далі? Далі, шановне панство, основний посил сьогоднішнім освітянам, які реально хочуть втриматися у цьому ліволіберальному болоті і знищенні національної освіти. Педагогічно-наукова спадщина від Григорія Ващенка та її основні ідеї і посили. Отже, він на еміграції створив близько 30 праць. Запитання, скільки з тих праць прочитали теперішні очільники освіти, які відмовляються від своїх докторських дисертацій і кандидатських дисертацій, які є банальними заробітчанами і основне завдання яких – руйнувати національні основи української освіти. От що це за праці? Отже, він аналізує психологію в сири-сири, яка була способом знищення душі українця, і знищили вони цю душу.
Він аналізує основні лінії розвитку педагогіки і школи, ви можете побачити це у нас на екрані. Він пише працю «Виховний ідеал», він пише працю «Систему навчання», «Виховання любові до батьківщини», він пише працю «Організовані форми навчання», «Виховна роль мистецтва», «Засади естетичного виховання». Оце подивіться на те, які чорти повискакували на Євробаченні. Де там естетика? Поясніть, будь ласка. Далі «Тіло виховання», як виховання волі і характеру, краса людського тіла. Згадайте в цьому контексті про Івана Боберського. «Націоналізм, інтернаціоналізм і виховання любові до батьківщини». Настільна праця не просто для кожного педагога, а для кожного батька і мами. Ці праці засвідчили безкомпромісне ставлення професора до питань української науки, політики уряду щодо педагогіки і психології і абсолютне заперечення цієї системи виховання, яка була в совєтські времена і множиться сьогодні, сповідуючи космополітичні і ліберальні гасла. Він вважав, і я також так вважаю, що виховання має мати винятково національний характер. Не може, цитую, німець, не може, цитую, московит виховувати українця. Це суперечність у визначенні, бо мета виховання, яка мета виховання? Сформувати ціннісні орієнтації, які б забезпечили, що розвиток національної держави. Буде зацікавлений московит чи німець у тому, аби ми виховували покоління задля створення національної держави? Запитання риторичне. Тепер ви розумієте, чому його спадщина була від нас закрита. І отже, знакова думка від Ващенка. У виховній системі України були відсутні національні моменти, як і тепер. Тепер це закріплено законом про освіту, жодного виховання, крім сатанизму. Відсутні національні моменти, що призводили до денаціоналізації, а при тому робився наголос на вихованні інтернаціоналізму, а тепер космополітизму, в його російському розумінні. І нарешті освіта в УРСР була позбавлена елементів гуманістичних наук і зводилася до технічно-професійного характеру, про що дбали школи соціального виховання і професійного спрямування. Тобто людину перетворювали у гвинтик системи. Так само, як тепер, намагаються прищепити лише технічні навички, вилучивши із людини українське серце. Нічого нового. Один до одного радянська система накладається на теперішню ліволіберальну. В 46-му році в Мюнхені вийшла книга «Звернення до молоді». Знакова книга Григорія Ващенка, яка називалася «Виховний ідеал». Це була книга як відповідь на запити української молоді, націоналістичної молоді, яка називалася «Сум. Спілка української молоді», що вбачала абсолютно слушно у працях Ващенка і в його самій поставі свого ідейного наставника. На другому конгресі Суму 48-го року він отримав найвище звання першого члена цієї організації. Не менш важлива праця для молоді в двох частинах – виховання волі та характеру. І ось на екрані ця думка, що виховати людину міцну духом і тілом, але водночас таку, щоб у неї дух панував над тілом. І основне в людині не знання самі по собі, не знання самі по собі, навіть не глибина і систематичність їх, а характер – і добра воля, що визначається спрямуванням сил людини до високої мети, поєднанням з енергічністю, великою наполегливістю і стійкістю в досягненні поставлених перед собою завдань. Я думаю, ви відчули, наскільки це перегукується із життєвим чином Степана Бандери, Шухевича і Коновальця, наприклад, і як це перегукується з основними ідеологічними посилами Дмитра Донцова. Тобто педагогічна система цінностей Ващенка абсолютно вписується в тодішній націоналістичний дискурс, який так потрібно повертати сьогодні. А далі він вказує, а характер чи безхарактерність – це вияв волі людини. І саме характер пов'язував в один узол усі риси людини. Її мету, її ціннісні орієнтації спрямовував в одному напрямку. І ось як він будує цю українську національну систему освіти. Лише
три основні посили я виокремила з огрому його праць з огляду на обмеженість в часі. Перше – це ідеалістичне світосприймання, що відкидає більшовизм, розумій марксизм-ленінізм, розумій сьогодні неомарксизм, розумій сьогодні лівий лібералізм і псевдодемократію з його матеріалізмом і атеїзмом, які сьогодні зашкалюють. Позиція Б – християнська мораль, як основа родини і здорового суспільства на засадах правди і краси, а не того потворства, яке ми нещодавно побачили на одній сцені. В – родинне виховання. Г – історична тяглість виховання. Від повчання дітям Володимира Мановаха до філософських творів Григорія Сковороди, а також геніального педагога Ушинського. І ще одна надзвичайно цікава думка, де Ващенко апелює, звісно ж, до подвигу Української повстанської армії, і яку чинна влада намагається максимально затерти. Що я маю на увазі? Ось ця думка від Григорія Ващенка. Ці риси були передані в козацьку епоху нашої історії і відновлені в часи визвольних змагань. Риси сильної волі і змагання за свою державу і національну ідею. А в найповнішому часі в героїчній боротьбі ОУН-УПА. Чуєте? В героїчній боротьбі ОУН-УПА. Чого не скаже теперішня власть. Проти двох окупантів України – червоного і коричневого. Ця геройська постава характеризує також засланих борців на більшовицьку каторгу в заполярні холодні простори, де були організовані страйки, незважаючи на жорстокі репресії поліційного управління ГУЛАГів. Воркута, Колима, Норильський Кенгір, де під гусеницями танків було розчавлено 500 українських жінок. Це не ті женщини гендернуті і феміністичні, які вам сьогодні, яких вам сьогодні показують. Це ті елементи, котрі складаються у виховний ідеал української людини. Коли в нас відтвориться тип княжого дружинника, тип волелюбного козацтва і новітнього воїна УПА, готового до захисту своєї батьківщини і її держави, то майбутнє України буде гідне великої культурної нації. І ось праця «Виховний ідеал» видана в Україні щойно за 50 років. 1995 року видана величезним накладом 50-тисячним, тоді ж створене педагогічне товариство імені Григорія Ващенка. Суть цього виховного ідеалу, повторюю ще раз, дуже проста. Служба Богові і Україні. Служіння Україні треба усвідомлювати, каже Ващенко, не лише як свій особистий обов'язок, а як сенс усього свого життя, без чого не варто жити. І врешті останній штрих. Проєкт освіти в самостійній Україні. Він тоді думав над тим проєктом освіти. І ця праця має виняткове значення для теперішніх освітніх процесів. В чому суть цього проєкту? Має відповідати, перш за все, соціально-політичному устроєві нашої з вами держави, а також, найважливіше, психології нашого народу та його національним традиціям. І завершуємо нашу з вами дуже стислу оповідь про національну концепцію української освіти Григорія Ващенка його дуже тривожним посилом, надзвичайно тривожним. Може статися так, що вороги будуть переможені. А коли прийде справа до мирного будівництва на Україні, наш нарід виявить повну непідготованість. І це кінець кінцем може призвести до того, що нами знову опанують якісь спритні чужинці. Це одна із думок. Він відійшов у вічність 2 травня 1967 року на 90-му чи 90-му році життя, упокоївшись на чужині. І зоставив нам заповіт. Точиться уперта і жорстока боротьба за самостійну українську державу. Ніби з того часу дивиться він у сьогоднішній день. А може й за й наше існування як нації. Ця боротьба вимагає титанічного напруження сил. А воно можливе лише під впливом палкої любові до батьківщини. Тобто силою своїх знань і силою своїх переконань ми реально можемо здобути перемогу, якщо для цього буде бійцівський характер. Отже, слава нації, смерть ворогам, пізнаваймо своїх.